Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У білоруському селищі Мачулищі протягом кількох хвилин лунала повітряна тривога. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський Гаюн». За словами місцевих жителів, сирена спрацювала близько першої ночі за мінським часом і тривала близько 3-4 хвилин. Судячи з місцевих чатів, мешканців не попередили про тестування системи оповіщення, наголосили спостерігачі. Зазначимо, що у Мачулищах розташована авіабаза, яку активно використовують у війні проти України російські ВКС. Раніше повідомлялося, що Білорусь продовжила спільні військові навчання з РФ ще на 10 днів. Маневри безперервно продовжуються з 29 квітня 2022 року. В той же час, за даними телеграм-каналу «Білоруська партизана», тривога тривала через те, що білоруські пілоти вирішили полякати російських окупантів та імітували атаки на російські колони ОМОНу. Білоруська армія не задоволена діями Лукашенка та російських окупантів. Все може піти по сценарію Грузії. Також під час останнього десантування російських парашутистів понад 5 десантників загинуло. Укладчики парашутистів білоруси здійснили диверсію, їх шукають. Саме білорусів не відправляли на війну проти України, оскільки це загрожує режиму Лукашенка. За таких умов у Білорусі можуть спалахнути протести та статися розкол в країні. Про це в інтерв'ю ТСН.UA розповів старший радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської Франа Квєчорка. Для Лукашенка Путін є гарантією того, що він буде при владі, а для Путіна Лукашенко – це єдиний союзник, а тому вони так тримаються один за одного. І ці зустрічі мають психотерапевтичні ефекти для диктаторів і їхніх союзників. Вони бачать, що союз є, диктатори співпрацюють, це справляє заспокійливий ефект, що РФ отримає поразку у війні. Відчувається і повзуча окупація Білорусі. Сфера за сферою віддається Росії. Спочатку митна сфера, потім фінансові послуги. Були навіть питання спільних парламентів та урядових структур. Лукашенко через підтримку Путіна розплачується Білорусі, пояснив опозиціонерам. В'ячорка вважає, що стримувати диктаторів можливо за допомогою санкцій. Він також переконаний, що Путін не наважиться отягнути армію Білорусі у війну проти України. Я не думаю, що питання залучення Білорусі до війни проти України стоїть на порядку денному. Ми ніколи не чули, що Кремль був би змушений Лукашенка до втягнення до війни. Це така інформаційна спецоперація Кремля, щоб остаточно посварити білорусів та українців. Путіну важливо мати доступ до білоруської інфраструктури, а Білорусь була буферною зоною між НАТО і РФ, а також на території Білорусі можливе розміщення ядерних ракет, відправлення білоруських військ на війну проти України призведе до протестів та розколу в елітах. Та і війна Білорусі не допоможуть Росії, але можуть зруйнувати режим, і це розуміють диктатори. Я не вірю, що Білорусь в найближчі півроку відкрито вступить у війну проти України, сказав радник Тихановської. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!